Президент Росії Володимир Путін формує інформаційний контекст для можливої ескалації проти балтійських країн. З інформацією Інституту вивчення війни, військові аналітики вбачають, що ці кроки Путіна можуть бути частиною загальної стратегії по послабленню НАТО. У заяві 16 січня Путін висловив обвинувачення Латвії та іншим балтійським країнам у вигнанні етнічних росіян та наголосив, що це безпосередньо впливає на безпеку Росії. ЄС двВ не зафіксував жодних конкретних ознак, неминучої чи ймовірної російської атаки на балтійські країни, але вказує на те, що Путін може формувати інформаційні передумови для можливих агресивних дій Росії за кордоном, використовуючи захист співвітчизників як привід. Наприклад, в середині грудня 2023 року Путін висловлював загрози відносно Фінляндії.